Яку товщину утеплювача ставити під теплу підлогу перекриття панелі плюс 10 см? Перекриття панелі плюс 10 см стяжки з керамзитом. Знизу цокольний поверх не опалюється. Дякую. А цокольний поверх, Андрію, він є природні вентиляція? Там є слухові отвори для вентиляції? Тому що це важливо. Якщо вони є, ми рахуємо, що у вас перекриття над проїздом. Якщо немає, да, ну тоді так, там просто прохолодніше, але все ж таки не гуляє мінус 25, мінус 30. Так, під теплу підлогу перекриття панелі плюс 10 см стяжки з керамзитом. Я не розумію, що це за стяжка з керамзитом 10 см. Там зазвичай робилось як? Засипався керамзит, а потім він проливався розчином. От. Може, ви це от бачите, і вам здається, що це от стяжка з керамзитом. Значить, на сьогоднішній день керамзит не можна вважати утеплювачем. Він, ну, ніяке порівняння з сучасними утеплювачами не йде. У нього показники дуже-дуже такі соромізливі. Так, ні, саме це слово, так. Тому я, як би, шуткуючи, багато разів казав, керамзит вже 25 років як не утеплювач. Все, забудьте, не утеплювач це. Наповнювач, як хочете називайте, але не утеплювач. Він не може стояти на одному рівні з утеплювачами ефективними. Тому я би все ж таки прибирав цей матеріал. Ну, якщо є можливість, тому що я розумію, що це фінанси, вибити, вивезти як сміття і так далі. Чому? Друга причина, чому я би прибирав. У нас по ДБН у підлогі є така вимога, що якщо у вас підвал, то обов'язково повинна бути пара гідроізоляція. Тобто, щоб волога з підвалу не йшла в будинок. І коли це старий фонд, стара квартира, доволі часто ця гідроізоляція порушена, порвана, згнила або погано зроблене примикання і сирість йде по краю, по периметру. Тому, прибравши от цей керамзит пролити розчином, ви зможете замінити пароізоляцію і зробити надійну, тобто наплавляємо бітумною мембрану. Я би все ж таки по можливості прибрав керамзит і поклав максимально, наскільки от у вас дозволяє висота, тому що це питання перемичок над дверима. От наскільки дозволяють вам перемички, я би поклав туди більш ефективний утеплювач. В даному випадку екструдований пінополістирол і робив би стяжку в районі 5, максимум 6 см. От, тобто у вас виходить, що якщо ви перекриття більш-менш рівне, може бути, ну, 4 см утеплювача, 5 см стяжка і сантиметр на нерівності всякі там можуть забратися. От, якщо є можливість підняти перемички і зробити утеплювача більше, краще зробити більше. Все ж таки, тим паче, якщо у вас підвал ще й вентилюється зі слуховими вікнами, то краще от закладати туди якомога більше. Просто ми знову все впирається в висоту. Розумієте? Якщо висота у вас не обмежена, ми можемо зайти з вами в ДБН, котрий зветься у нас теплоізоляція будівель. Так, ану то не ядіць, давай. От у нас табличка. В залежності від того, в якій кліматичній зоні ви знаходитесь. І от у нас є перекриття, що межує із зовнішнім повітрям та над неопалювальними підвалами. Бачите, да? 5 показник повинен бути. Тобто, якщо ми кажемо про нормативи, наприклад, у вас державне замовлення, ви повинні витримувати всі нормативи, от це ваш пункт. Для першої кліматичної зони 5, для другої 4. Після цього ми з вами заходимо на сайт CADI-PRO. А де? От.
І можемо зробити розрахунок, яка товщина утеплювача повинна бути, якщо у вас ПСБ або ЕППС. Так, не хоче відкриватися із-за цих перепадів електроенергії. З хостом іноді тут проблеми виникають, але от вам посилання CADI PRO, можете зайти, і тут можна зробити теплотехнічний розрахунок. Все, параметрів 5 або 4 в залежності від кліматичної зони повинно бути. Так, є, йдемо далі. Так, друзі, ну що, ми відповіли нашим підписникам. Я нагадаю, що кількість донатів більше 100 гривень за сьогодні, у нас 21 число. Так, один платіж у нас не пройшов. У нас два платежі, щоб ніхто тут нічого не казав. От бачите, два платежі. От, так що все. Даємо відповідь на два питаннячка. Так, одне питання з Тіктоку, одне питання з Ютубу. І так, погнали.